Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Близько 40 кубів на мулу відкачали сьогодні з водойми у гідропарку Топільче в Тернополі, повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, воду чистять працівники водного господарства Тернопільщини, роблять це з допомогою земснаряду. Подробиці у сюжеті Світлани Лазорик. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова за допомогою земснаряду. Ну, як працює пилосос, так працює земснаряд. О, і він викидає з тої сторони, звідси забирає, туди кидає. Дуже тяжко йде, я не можу нічого сказати, бо забиває. Багато часу займає не сам процес роботи, а очищення. Ви бачите, є і колесо від ровера, і дроти, і та трава, і патики, і бутилки, і камінці. Ото забирає час. Очищення водойми відбувається у два етапи. Минулого тижня чистили водорості. Витягаємо водорослі, і щоб не забивало ті шланги, які машина буде качати. Щоб було чисте на мулі, ми будемо заливати тут територію, яка присіла. Нині розпочали викачувати на мул за допомогою земснаряду. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шлангів в будь-яку територію. 1,50 – 1,70 – то буде достатня глибина озерця. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме – не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини, концентруються. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах, осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Якщо він буде складуватися і знаходитися ось тут на місці виїмки, так, на берегах цього ставку, то він, звичайно, буде фонити, тому що в нього концентрація різноманітних, навіть важких металів, інших речовин є доволі високою. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Топільче. Там ті у нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є так ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ряскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Очистку води в парку Топільче розпочали 2 серпня. Це роблять вперше за останні 30 років, каже Юрій Бойко. За його словами, бюджет Тернопільської громади, з бюджету Тернопільської громади для цього виділили 1 302 000 гривень. Рішення про очищення каналів і штучних водойм в парку прийняли 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міськраді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Світлофори на вулиці Хмельницького і Крушельницького в Тернополі, де встановили експериментальне кільце, будуть відключені до кінця експерименту. Про це сьогодні повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Каже, скільки функціонуватиме кільце, поки що невідомо. Чи є затори на цій ділянці дороги, сьогодні перевіряла наша знімальна група. Це стик вулиць Богдана Хмельницького, Соломії Крушельницької та родини Барвінських. Тут облаштували експериментальне кільце. Водії нововведенням задоволені. Там було дуже багато ДТП. Я таксую 3 місяці вже, і за тих 3 місяці тільки на моїх очах було 4 аварії на тому, ну, скажімо так, перехресті. І тому кільце – це дуже прекрасний вихід з цієї ситуації. От, тому що його тим більше зробили головним, і світлофори зробили жовтими, виходить 2
головних кільця. Це просто прекрасно. Давно потрібно вже було таке зробити, тому що був повний, можна сказати, бардак. Машини їхали і нарушали правила, а зараз кожен буде мати право дотримуватись свої позиції на дорозі. Там не було жодних розміток, і коли при розмітці, де поміщаються під мостом дві машини, утворювалися 4 ряди машин, і це просто створювало, от, власне, цей, можна сказати, такий натовп і хаос. Просто було дуже важко рухатися. Наскільки часу встановили експериментальне кільце, поки що невідомо, зазначив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це може бути тиждень, два місяці. Поки ми не вивчимо, що схема буде працювати ідеально. В чому заключається рух схеми? Світлофор має працювати чи має бути виключений? Як змістити саме коло? Розумієте, є в нас біля 4 варіантів, який правильний, розумієте? Тобто це треба вивчити, бо треба зробити максимальну зручність. Якщо тимчасове кільце спростить рух на цій ділянці дороги та допоможе знизити концентрацію дорожньо-транспортних пригод, підрядники облаштують стаціонарне кільце, повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення встановити експериментальне кільце в районі двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницького і Крушельницького, прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, в такий спосіб хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Поліцейські Тернопільщини знайшли автомобіль, яким наїхали на жінку з двома дітьми в селі Ковалівка на Монастирищині. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Аварія сталася 9 серпня близько 16 години. Під час переходу дороги жінка, яка йшла з однорічним сином та 6-річною племінницею, стала жертвою автомобіля, який на них наїхав, і з місця пригоди втік. Одразу були орієнтовані всі наряди, працівники поліції, і цей автомобіль поліцейським вдалося знайти. Він знаходився неподалік села, в полі. Цей автомобіль – це був автомобіль «Opel Combo», встановлений водій, який, ймовірно, кермував цим автомобілем. Зараз його по місцю проживання немає, поліцейські встановлюють його місце перебування. Після дорожньо-транспортної пригоди травмованих доправили до Монастириської районної лікарні. Про це нам повідомив лікуючий лікар Григорій Кузюк. За його словами, у жінки рвані рани лівого стегна та обох мілок. Разом із травмованою до лікарні привезли двох її дітей. У хлопчика медики зафіксували синці, у 6-річної дівчинки рвані рани гомілки. Їх оглянули, надали медичну допомогу і відпустили додому, каже Григорій Кузюк. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. Стаття передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років з можливим позбавленням водійських прав. Допрем'єрний показ документальної стрічки режисера Богдана Голича «Дубно на скрижалях історії» відбувся сьогодні в бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Фільм відзняли цього року за підтримки Тернопільської кінокомісії. Про це нам повідомив експерт Тернопільської кінокомісії Володимир Ханас. Детальніше про це далі у сюжеті. Режисер фільму Богдан Голич із міста Копичинці Гусятинського району. Чоловік розповів, що документальну стрічку «Дубно на скрижалях історії» відзняв на замовлення Дубинської міської ради. Зйомки тривали 7 днів. Стільки ж часу зайняв і монтаж фільму. Це як візитівка, як туристична, можна сказати, візитівка, щоб показати дійсно місто, як воно виглядає, як воно відбудовується. Це кадри з документальної стрічки «Дубно на скрижалях історії». На них жителі та туристи розповідають про історію міста та враження від нього. Тут збудована церква Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви. І цей куточок Дубинської землі славний тим, що він єдиний в світі, де дві Голгофи поєднано воєдино. Це пам'ятний знак голодоморам українського народу і хресна дорога Ісуса Христа.
На показ стрічки прийшов тернополянин Назар Наджога. В Дубно я сам перебував, і я бачив це місто, бачив ці церкви, краєвиди, палац. І безперечно, що там є на що глянути. І коли роблять зйомки про Дубно люди з інших міст, це ще додає більше тої туристичної привабливості. І безперечно, що тернополяни ще більше, напевно, захочуть поїхати в Дубно. У зйомках фільму допомагали представники громадської організації «Тернопільська кінокомісія», розповів генеральний продюсер фільму Володимир Ханас. Більшість технічних робіт виконували тернополяни із Тернопільською кінокомісією. Тут багато друзів, і ми вирішили просто показати нашу роботу тут в Тернополі. На показ із міста Дубно приїхав лінійний продюсер фільму Володимир Кисельчук. Я знайомив з місцевою владою, з адміністрацією, з мерією. Помагав, наскільки зміг, консультантом. Повозив по місту Дубно, познайомив з чудовими людьми. У Дубно фільм перше покажуть у День Незалежності 24 серпня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомагати режисерам у зйомках фільмів, повідомив Володимир Ханас. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Побачимось!